стекло, то, що від взриву повреждено. Це будинок на вулиці Новосельського, 80. Вікна в парадній вибило ще наприкінці серпня, під час однієї з російських атак на наше місто, розповідають місцеві. Під хвилини взривної вибило стекло на третьому етажі в під'їзді, на второму і на першому, там небольші форточки. Ну, ЖЕК прийшов, ми ходили в ЖЕК, сказали, що у нас така історія, через пару днів вони прийшли, замотали пленкою, і от два місяці вже пройшло, ніхто так і не прийшов, не поставив нам стекло. За цей час плівка встигла порватися. Люди звернулися за допомогою до місцевої дільниці ЖКСу, але марно. До дій, кажуть мешканці будинку, комунальників спонукав лише розголос в інтернеті. Але ні, не вставити скло, лише натягнути нову клейонку. Щодо скління, знову обіцянки, хоча заміри зробили, розповідають люди. Дехто з сусідів вирішив не чекати і зробив все самотужки. Там кілька тонн, то ли 4, то ли 5 вилетіло. И я знаю, что он их за свои деньги все поставил обратно, даже не надеялся на ЖЕК. Комунальники виправдовувались. Чекати треба, бо матеріалів досі немає. І люди чекають місяцями. Причому не тільки скла. Вот смотрите, это все с балкона сыпется. И сыпется туда вниз. Люди ж проходят, и дети ходят. И оно на голову может упасть. Це загальний балкон, і крім того, що він розсипається під час дощу, через тріщини вода лється на поверх нижче. Ось на ці лічильники. Проблемі вже кілька років, скажеться Людмила Петрівна. Нам нічого хорошого не робили, не знаю. Нічого не можу сказати. Тут взагалі ніхто не з'являється, крім дворнички, яка вона розносить ці квитанції об оплаті. І більше нікого немає. Даже рідко підмітають, я ж говорю, що я сама вбираю. Місцеві показують ще один приклад бездіяльності ЖКСу. І тут протягом у парадній із горілими лічильниками не обійдеться. Цей балкон тримається буквально на двох цеглинах. Через скільки він може впасти – невідомо, розповідають люди. Ми звернулися до прес-служби Одеської міської ради із запитанням, коли людям хоча б скло замінять у під'їзді. Того ж дня нам відповіли – роботи завершено. І це добре. Щоправда, цікаво, чому для їхнього виконання комунальникам знадобилися розголос і два місяці.